Події 2019 року. На території фермерського господарства села Кам'яне наймані працівники будували стійло для тварин. Після завершення роботи влаштували застілля, під час якого виник конфлікт, що й призвів до фатальних наслідків. Він там напився нанизу і почав потім приставати до моєї жінки, типу, що «Алі, я ставив тобі гроші, дай мені гроші», і матом на неї цепляться, биться, кидався. Я його там возле загону, як виганяють бичків, я його перший ударив. Потім підключилися всі. Близько 5 годин чоловік та жінка утримували потерпілого. Сокирою та лопатою наносили удари, а дерев'яною палицею гвалтували. Від отриманих травм 52-річний працівник помер. Спочатку хлопці завелися, а потім напали всі гуртом, почали бити його дуже. Засовували палку туди, ну я викидувала, знаю, де куди викинула. Потім його в сушилку поклали. І на цьому все. І пішли далі пити. Тіло чоловіка випадково знайшли у березні 2020-го на території фермерського господарства. З того часу тривало слідство, в результаті якого вдалося зібрати докази щодо причетності до злочину раніше судимого 27-річного чоловіка та його 32-річної спільниці, яка потрапляє в поле зору правоохоронців вперше. На даний час, 26 січня 2022 року, двом особам, чоловічій та жіночій статі, повідомлено про підозру за вище вказані кримінальні правопорушення, а також до Краснопільського районного суду Сумської області скеровано клопотання про обрання запобіжного заходу відносно даних осіб. За скоєне підозрюваним загрожує довічне позбавлення волі.